вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії народний депутат України Олег Степанович Барна. Я вас вітаю, пане Олег, у цій студії. Бажаю здоров'я. Ви вже тут не перші у цій програмі, у цій студії. 5 місяців тому ви були ще у якості кандидата у народні депутати, і ось ви вже в вищому статусі, ви народний депутат України. Що змінилося за той час? Як ви себе відчуваєте у новому статусі народного депутата? Та як і до цього. В школі, в селищній раді, так і в АТО, в боротьбі. Нам спокій тільки сниться. Ну, головне, щоб ніколи не залишалися такими млявими, байдужими. І завжди потрібно бути активним в своїй позиції і робити все, що може від тебе залежить. І що зможеш зробити, щоб потім не жалкувати про втрачені надії, можливості, сподівання, що не використано той чи інший момент досягти, наприклад, тої чи іншої мети. Ви майже процитували Павла Корчагіна з відомої нам книжки. Ми в свій час у радянській школі це вчили. Щоб не було соромно за безцільно прожиті роки. Я трошки так переклала. Від своєї діяльності я тільки можу стверджувати те, коли був на посаді селищного голови, протистояння із владою, використовував всі можливості досягнення мети щодо захисту інтересів громади. Якщо я програвав суд в суді першої інстанції по питанню бюджету чи земельних відносин, йшов в апеляцію, програв апеляцію, дехто би випускав руки при цьому, але я ще подавав Верховний суд останню інстанцію. І, на диво, були випадки, що вигравав. Пане Олег, от де було важче? Тоді ви боролися за певні там проблеми людей, відстоювали їхні права. А тут ви у Верховній Раді. Там трошки, мабуть, є якісь нюанси, трошки, може, ви ж граєте в команді тепер, чи працюєте в команді? Ну, дійсно, я є непартійний, але є фракції блоку Петра Порошенка, до речі, дуже багато однодумців, до речі, дуже багато простих, звичайних хлопців, в тому числі, які прийшли АТО. І порядних людей, простих людей. До речі, ми і між собою, так би мовити, компонуємося. І до нас, до нашої групи підходить досить серйозно багато людей, які можуть формувати свої, кажуть, вимоги поставлені того чи іншого питання, чи внесення в порядок денний. Тобто до цього йде. Тобто це, можна так сказати, ви так чи натякнули, що може бути блок у блоці? Якщо там у блоці Петра Порошенка ще згуртуються порядні люди, які воювали? Це буде які депутатська група. Яка буде, відповідно, ставити теж конкретно свої пропозиції на засідання фракції. Фракція ж поверх 140 чоловік має. Вам дозволять це зробити? А якщо вас тоді за цих умов виключать з фракції? Дійсно. І що, небо впаде на землю? Не знаю. Ну, по-перше, я сказав, що статус депутата для мене практично, фактично і нічого не значить. Окрім того, що я незалежний ні від фракції, ні від будь-якого політичного лідера чи інші. Для мене Бог і Україна. Багато є таких людей, які прийшли в Майдан і АТО. Тобто, якщо питання стоїть совісті компромісу, я чітко заявляю, це інтереси громади, і я її буду відстоювати навіть при тих питаннях, що фракція може прийняти в загальному більшістю голосів, хоча буде значна кількість і проти цього. Але коли це будуть фундаментальні питання, то вже буде серйозна і принципова позиція. Пане Олег, а були вже такі питання, коли фракція голосувала за, а ви голосували проти? Було це початкове питання там податкової реформи, податкового законодавства. Ну, суть в чому полягала? Порешті сталося так, що коли питання оці не виходили на догоду уряду, стали певні вимоги, ну там фактично включався момент політичного шантажу відповідної політичної сили, яка лобіює уряд. І таким чином перші голосування проти були і за того, щоб вони таки постаралися внести відповідні зміни, чи взяли до уваги наші, кажуть, при таймі елементарні клопотання. Ну, кінці кінців йшло голосування пакетом. Отак, як прийнявся бюджет, до речі, поправки серйозно внесли, тому що ця, кажуть, дефіляда до 4-ї години ночі йшла, і я сам туди зайшов, вже мені надоїло сидіти в залі, там, де вони, представники фракції, проводили домовленості, і я там свої. Ну, ви проголосували за цей бюджет? Так, о, до речі, там нормальні ідеї. То, що пізніше, навіть всупереч стенограмі, прем'єр-міністр дозволив собі робити деякі неточності, м'яко кажучи, про які
ніхто не голосував, а під стенограму все було записано. Це говорить про моральне лице. І, до речі, прем'єр-міністр, до речі, представники навіть його фракції роблять цього самі висновки. Вже ну, пане Олег, я б не хотіла сьогодні популяризувати фракцію президентську і якось там очорнити прем'єр-міністра. Не хотіла, щоб така полюсна програма вийшла, але все-таки ви голосували за цей бюджет, так? Так. Ну, скажімо там, не будемо зараз, або навіть будемо вже говорити, як там були поправки, не були. Ну, цей бюджет, скажімо, він важкий для людей. Ну, чекайте, а якби було все дуже добре і легко, на землі би того не було, рай би створився. Ну, але зараз ще важче, ніж було. Давайте так. Знаєте, що цей бюджет названий, що Україна взяла курс на бідність? Ну, ви самі знаєте, що з 1 квітня вас... тарифи і ні, все ні, інше. Я вас зрозумів, бюджетом ті тарифи не передбачені, це зовсім різні речі. Тарифна політика – це питання безпосередньо уряду, і це вони роблять. Ми говоримо зараз про бюджет. З креготом я не тільки про бюджет голосував. Давайте так, з креготом я проголосував відносно цього складу уряду на очолі з прем'єр-міністром. І я перший з фракцій виступив проти цього, ще перед тим, як був виставити кандидатуру. Але, на превеликий жаль, це не сподобалось не тільки мені, багатьом. І президент не був в цьому заході, але результати виборів показали, що більшість голосів по партійних списках набрала партія «Народний фронт». Ну, на превеликий жаль, люди не зробили висновків за 9 місяців попередньої діяльності уряду зразу після Майдану. Довірилися ще, проголосували раз. Тому коаліція, щоб була, і прийняти якісь рішення більшістю голосів, на превеликий жаль, блок Петра Порошенка не мав. Ми доповнили потім за рахунок мажоритарників. Мажоритарники – це вже виходці від людей, осмислили, що являє собою той чи інший блок чи фракція. Це перше. Другий момент. Бюджет розроблявся тільки з виходу того, що в країні важкий економічний стан, і на покращення не могло бути теоретично навіть, тому що економіка порівняно із 14 років падала. 20% промисловості в Східному районі взагалі не працює, не дає доходи, а плюс ще Крим теж. І третій момент – серйозні видатки в 2,5 рази більше, ніж попередньому року пішло на озброєння і на утримання силових структур, армії, СБУ і так далі. Тобто логічно потрібно було на чомусь і економіки. Питання в тому, що ми потерпіти готові всі. Лишень всі. Раз. І щоб це пішло на користь. Третій момент. Тому я кажу, що проти бюджету я голосував з креготом, але це було необхідність. Кого ви маєте на увазі всі? Всі? Так. Оті, хто терпіння, і скажімо, Києві... міністра і терпіння звичайної людини, то дуже різниця олігархів, у терпіння. Під олігархів, міністрів і всіх решта. Я не знаю, як буде терпіти, скажімо, мій колега, редактор телебачення, от, коли в нього зарплата 1400 гривень, як буде терпіти? От, я не знаю, як буде терпіти. І як можна пояснити людині, як взагалі вижити в таких умовах? І це ще, скажімо, не найнижча зарплата. Давайте так. Тарифікація зарплати – це зовсім інший момент. Я це говорив відносно того, як робили зміни пенсійні, там, реформу типу зміни. Я висловив свої бачення і фактично перший раз не проголосували, другий раз проголосували, які внесли зміни, але дійшли до того, що я окремим законопроектом це вже готую. Питання в тому, що треба фундаментально міняти питання оплати праці. Тобто розріз між мінімальною і максимальною зарплатою, так само мінімальною і максимальною пенсією має бути не більше 5-8 раз, але не в 20, не в 25. Відповідно, та різниця максимальних зарплат буде скоро піде на підняття мінімальних пенсій і мінімальних зарплат. Другий момент. Знов ті самі багато є доплати за особливі заслуги перед батьківщиною, то саме там звання Героя України, Кавалерного ордена і так далі. Ми знаємо, що дуже багато звань купило. І я дивлюся на це зовсім інакше. Дана нагорода має нести виключно тільки моральний статус для особи, а не матеріальний. Тому оці всі надбавки, пільги, то все треба відміняти. Натомість дати достойні, нормальні пенсії, зарплати, людина сама повинна вирішити, проїдати, проїжджати чи пропалювати. Ну, ви це розумієте. Я думаю, що однодумці ваші це розуміють. Скільки треба взагалі часу, скільки ще треба переконання, що якось, щоб якось це зрушити з місця. І нарешті це прийняли депутати. Ну, давай... А то тільки говоримо, тільки популізм. Всі це говорять, ніхто нічого не робить.
Ну, давайте так. Я знаходжуся в комітеті протидії корупції. Мене чітко є виключено. Це, до речі, у вас дуже важкий комітет. Важкий, тому що виключно конкретне завдання через комітет аналізувати все законодавство, проекти законів, що проходить, незалежно від законодавця, чи президент, чи прем'єр-міністр, чи депутат, щодо наявності в ньому корупційних ризиків. І ми даємо свої висновки разом з експертною групою. Відповідно, є корупційні ризики на допрацювання, ну і так далі, тому подібне. Але суть полягає в тому, хто дає законопроекти і чи вони це готують. Якщо ми говоримо про реформування, наприклад, економіки, ну давайте так, скажемо відверто, за рік нічого не відбулося. Ну так. Не відбулося. Хто відповідає за реформу економіки? Ну, скажімо так, уряд. Таким чином, мене просто дивують ті випадки. При чому тут Верховна Рада? Верховна Рада може прийняти законопроект, подайте пропозицію, той ж саме, зміни реформи по зарплаті, податкової, по пенсії. Уряд не може подати. Добре, починаємо рахувати ми. Але я можу сказати про тих законопроектах, що я підготував щодо податкового законодавства. Це була формула на оподаткування транспортних засобів. Я, по-моєму, чи я десь дивилася на Фейсбуці, бачила цю формулу. Відносно зняття акцизного збору з автомобілів грузових, які переміщуються в легкові, відносно зменшення мінімальної ставки орендної плати за землю господарського призначення, але не рілля під господарськими дворями і так далі. Тобто є питання, а максимальна межа лишається. Тобто є депресивні райони, де малий бізнес дуже тяжко йде, і фермерство. Треба подякувати тим людям і фермерам, що вони не дозволили розвалити ті ферми, де люди мають хоч роботу. І коли зараз підняли оці орендні плати, і він в місяць за гектар машинного двору чи току має заплатити в рік, прошу пробачити, 13,5 тисячі гривень, це біда чорна. А є такі агрохолдинги, які можуть собі це дозволити. І суть в іншому, якщо ми говоримо про децентралізацію, і тут до мене підходить селищний голова з Борщівського регіону і каже: Олег Степанович, я згідний, щоб менше платили, бо хоч зберегти цю ферму, щоб люди мали роботу. То це вже мова йде, що йде на селищний голова, просить помочи і зменшити, тому що і він допомагає, крім того, в соціальній сфері. А от я не розумію з цього приводу пояснення Міністерства фінансів, що воно проти цього законопроекту. Тобто експерт Міністерства фінансів дав відповідно. Якісь аргументи вони подали? Дійсно, що бюджет втратить, наприклад, там 100 мільйонів гривень до бюджету, які вже закладені в бюджеті. Більше. Далі, зменшення акцизного збору з автомобілів грузових і перебиваються в легкові. Висновок той самий. Бюджет втратить 300 мільйонів гривень. Знаєте, я не витримав, вони були присутні на комітеті податково-митної комісії, я кажу: послухайте, а звідки взяли, що втратить 300 мільйонів? Ми порахували в рік, скільки розмитниця. Знаєте, є така гарна поговірка лемків: іще теля в дупи, а ю ж моту зготує. І я вам кажу: знаєте, добродій, ви не задумалися над тим, що цей акцизний збір приведе до того, що люди просто перестануть возити машини, і не тільки акцизний збір не буде сплачений, а митний збір і ПДВ. До речі, по статистиці митниці втратили за ці місяці з нового року, що перестали возити автомобілі, 3 мільярди гривень. Другий момент. А ви знаєте, що на базі цього переобладнання фактично сформувався легальний бізнес по переобладнанню автомобілів? Це тисячі підприємств малих, які платять податки в місцевому бюджеті. Що вони тримають більше 10 тисяч робочих місць. Офіційна зарплата йде. Ви не задумуєтесь над тим, що це буде ліквідовано, який буде статус соціального вибуху тут. Ви що, забули запах паленої гуми? І що? Тобто питання, ви знаєте, справа в іншому. І тут сказав, ну, вони потім говорили, що це йде знищення українського автовиробника. Я кажу, якого автовиробника? Що, відповідно, буси переобладнані, там, загроза для пасажирів. Кажу, шановні, вже давно є закон, що переобладнані буси заборонено використовуватися для пасажирських перевезень. Бізнесу. Автобуси «Богдан» конкуренції не ставлять. Буси в нас виготовляються в Україні. Хіба що складалися «Газелі». На Росії будемо працювати. Далі, хто хоче купити собі нормальну машину, то він купить і їздить. Подумайте про просту людину. А той
хто хоче їхати на Таврі, він буде їхати. І я кажу до тих, скажіть, будь ласка, якщо ви так турбуєтеся про вітчизняний авторинок, хто з вас їде на Таврі на Славуті? Знаєте, мовчазна ситуація. Тому, звідси... і що з цим вашим запропонованим? Куди він? На доопрацювання? Податковий комітет не прийняв, але там зараз буду я повторно на нього подавати з відповідними обґрунтуваннями, бо до них почало доходити. Там просто кілька депутатів лобіюють інтереси дійсно автодилерів. Тому вони лобіюють автодилерство. Я дійсно сказав, що це буде конкуренція, але при всіх умови. Простий житель ніколи не зможе бути конкретно здатний до олігарха. Бо олігарх ніколи не сяде на переобладнаний той самий пікап чи автомобіль. А ви собі вирішуєте. Ну, я бачу, що ви вже там завоювали, якщо так можна висловитися, славу незручного депутата. Ну, мені не, від чи цього, непослушного? Мені від цього, а чого непослушного? Нормально слухають, якщо прислуховуються. До речі, відносно формули на податок на транспортні засоби, ну, це те, що запропонував Кабінет міністрів, це тупість вищого пілотажу було, вибачте. Тобто, теж вони були проти цієї формули в зв'язку з тим, що зменшуються податки. Кажуть, від чого? Зменшуються податки в автомобілі. Вони там поставили, що якщо більше 3 куба, 25 тисяч гривень в рік платити. З якого автомобіля? Якийсь автомобіль середнього низького класу, старим мотором, 3,5 куба, куплений для села, щоб там щось їздити, і 25 тисяч платити? Через корупційні схеми, які були створені ще Януковича, до речі, вони далі існують, пробігає не десятки, сотні мільярдів гривень. Оце є нестача коштів до бюджету. Тобто всі ті схеми знають, всі про них знають. Але нічого не роблять, так? Другий момент. Питання в тому, чому вони не нищуються. Значить слоє корупції. Раз не знищені, значить комусь вигідно. Ну, давайте підемо інакше. Саме джерело корупції, звідки воно починається? Перше, кадри. От призначення на посаду чиновника. Блат, сват, кум. Раз. За гроші плати за посаду, відповідно, буде її відмінати. Гроші забирати. Два. Ну, то, що не спеціаліст і так далі, і тому подібне. Ніхто за це не дивиться. Не липовий диплом, та як бували. Три. Золота молодь. Ну, ви знаєте, там Пашинського син вже 24 роки вже... Ну, почекайте, президента син вже народний депутат також? Чекайте, народний депутат, принаймні, обраний людьми, але не призначений. Це зовсім різні речі. Приймається, так. І досить серйозний відсоток. Що там ми робили? Якщо є питання, що підробили вибори, нехай люди говорять. До речі, дуже толковий і рішучий хлопець. Весь батька, мабуть. Дай Бог. Це перший момент. І якщо чиновник корупціонер по суті, ну як він може подолати корупцію? Якщо він заінтересований в цьому? То що, з тих пунктів, що ви навели, то корупція в нас не подоланна? Правильно, треба міняти. Як ви думаєте, на скільки відсотків чиновників міняти треба? Ну то ви думаєте, замість тих чиновників наберуть інші, вони будуть інші? Навіть не на 100%, а на 300-400. Ну, міняти. Чекати через хай пройде ціле покоління чи ні, два? Ні, не покоління. Виключно міняти. Для цього створюється відповідно антикорупційне законодавство, зміни в кримінальний кодекс. Ми з експертами з Грузії дійсно вели дуже цікавих пару статей. Там провокація підкупу, відповідальність не тільки родини чи майна родини, тому що родина відповідно за ці кошти, які давав корупціонер і нарожила. А і заінтересованих осіб, тобто навіть зі сторони, і багато інших цікавих моментів. Головне, щоб запрацювала оця машина і теж боротьби з корупцією. На превеликий жаль, міліція, суди і прокуратура не так працюють, тому створюється антикорупційне бюро. Хоча я не так покладаю на нього надію, бо якщо попередні би працювали, тобі антикорупційне бюро не потрібно було. Ну, але, дай Бог. До речі, пане Олег, якщо вже йшла мова про корупцію, то вона є не тільки в мирному житті, скажімо, в галузях народного господарства, немало корупції в армії є. Ви зараз буваєте в зоні антитерористичної операції десь? Бо ви раніше там дуже часто бували, як зараз? Ну, по-перше, із перших засідань Верховної Ради, коли виступав міністр оборони, затверджую, я поставив вимоги, пропозиції, що в зоні АТО повинні бути військовослужбовці старше тільки 25 років. Я пам'ятаю це. Другий момент – звернути увагу більше на добровольців. Ну і відповідно те, щоб знищити корупцію армії, повернути містечка військові, землі, які роздали. Порешті
коли прийняли бюджет, я йому сказав: пане Степан, ми дали все, що потрібно захистити країну. Те, що ви хотіли, в першу чергу на нове озброєння. Економили на всьому, люди все готові дати, тільки зробіть так, щоб це не крали. До речі, серйозні перевірки і зміни там є. Недавно розкрили схему корупційним комітетом відносно тилового забезпечення північного оперативного округу нашого квартирно-експлуатаційне управління відмивання грошей на закупівлі низькосортного вугілля по завищеним цінах. Ну, фактично результат де. Ну і другий момент – це, що президент доручив нам контролювати процес мобілізаційної роботи. Я, по-перше, хочу апелювати на тому, що кримінальна відповідальність – це не є тим аспектом моральним, який може заставити людину. Чоловік має бути і залишатися чоловіком, а не ховатися за спини своїх дружин чи навіть дітей. Тому що така ситуація, яка є в нас в країні, і при такому сусідові в лапках, зобов'язує кожного з нас бути не просто громадянином, патріотом, але бути воїном. А ви не задумувалися, чого на Тернопільщині люди не хочуть йти воювати? Ну, скажімо, не огульно, не всі не хочуть, а просто, скажімо, ми не виконуємо план мобілізації. По-перше, не всі і на Майдані були. По-друге, яким належним чином ведеться ця робота? Наприклад, роздача в один день повісток 300 по всьому селі, це виглядає дійсно нерозумно, як проводили військові комісаріати. Я вважаю, що з кожного села один-два чоловіки можуть піти, більше там не потрібно. Але при цьому треба зібрати збори села, поговорити з людьми. В того є троє-четверо дітей. Він не може йти. Той, можливо, працює на господарстві, на тракторі John Deere, при цьому рік вчився в Німеччині. Він піде, а хто буде посівну робити, це теж стратегічна галузь. Є такі, що без роботи сидить, нормально себе почуває, може і піти, але не треба відправляти туди чи слабих, чи алкоголіків, бо це дає набагато зворотній процес. І дійсно 60% нещасних випадків, можна так сказати, або втрат в зоні, то відбувається саме з таких питань. Ну, я не кажу про котли, це зовсім інше питання, хоча і там є певна ізюмінка. Це, що були п'яні на блокпосту, що посперечалися, що понти грали, які є герої під кулями. Ви мали на увазі батальйон Збруч те, що відбулося? Про батальйон Збруч, там відповідно проводиться розслідування, але є там питання соціальної чи такої спільної атмосфери несприятливої. І з цього приводу я теж два тижні назад з хлопцями самооборони Заліщик, Чорткова і Борщева мого округу, ми їздили по деяких частинах, де є наші, от кажуть, земляки. Зокрема, були в 25-й аеромобільній бригаді в Дніпропетровську. Порядок, чистота, подарували там, до речі, автомобіль, який пригнали з Німеччини самооборони Заліщик. Ну, з командиром теж зустрілися, поговорили, які там проблемні питання. Є дійсно питання щодо належної підготовки в навчальних центрах. Вони прийшли сюди в мобільну бригаду, їх треба занотувати. А сусідня частина зенітно-ракетна, ну вибачте, заступник командира частина вийшов з перегаром на КПП. І з цього приводу, ми ще заїхали тоді в Маріуполь, теж вже, кажуть, на передову, і зустрілися з нашими бійцями із Тернопільського батальйону «Збруч», зокрема, із Володією Золотим, теж кандидатом в Верховну Раду по моєму окрузі був. Нормальний, порядний хлопець, і офіцери молодші говорили, що дійсно є певні проблеми із командуванням батальйону. Я мав честь розмовляти із командиром батальйону. Повірте, ця розмова була досить жорстка, і свої висновки з цього зробив, і написав доповідну президенту і Генштаб свої пропозиції з цього приводу. Генштаб ще висновки не зробив? Знаєте, якщо Генштаб не зробив висновки, то ми вже робимо висновки самі про Генштаб. І комбати, і ті, хто служив, бійці, майдановці вже роблять про це висновки. І ми будемо робити, якщо не так, то по-інакшому жорстче зробимо. Прямо вчора приїхали із під Одеси Чабанки, де теж наші бійці в навчальному центрі танком батальйони проходять, відвезли туди 2 тонни продуктів і ще інше. До речі, батальйоні Збруч подобав я прибор нічного бачення, який купив за свою, кажуть, депутатську зарплату. Ну і теж записали пропозиції старших офіцерів, що потрібно для них і так далі, щоб забезпечити належне бойове злагодження і бойову підготовку. Таким чином, ну, я думаю, треба контролювати ці процеси, тому що, ну що говорити, офіцерів бойових у нас дуже мало, афганців.
Але саме зараз зароджуються справжні офіцери бойові і патріоти. Саме там. І доповідній президенту я чітко сказав щодо генерального складу чи вищого офіцерського складу, що якщо за рік часу вони не спромоглися зробити ці генерали реформ армії, якщо вони не могли попередити помилки, які робили перед цим Іловайську чи там в Криму, якщо вони не здатні виправити ці помилки, то їм немає що робити в Збройних силах України. І тому зараз потрібна операція на середній офіцерський склад. І саме вони будуть тим поштовхом відновлення нової боєздатної української армії. Кажуть, що ті люди, які пройдуть цю війну і повернуться, то з ними певні речі, про які ми сьогодні говорили, проблемні, ані, аж ніяк не пройдуть. Вони не будуть йти на різні ті махінації, корупційні схеми і таке інше. Це буде зовсім інше покоління людей. Принаймні так кажуть. Сподіваємося, що так і буде. Ну, давайте так. Перше, війна – це є екстремальна ситуація. Ця екстремальна ситуація, розумієте, вона розділяє людину і робить її більш такою визначеною. Або людина там стає більш чеснішою, справедливістю і більш нетерплячою до порушення, до неправди. Або може статися ще гірше, дуже непорядно. Тому що випадки є з тими офіцерами, які, не дивлячись на те, що народ підтримує волонтери армію, а вони стараються звідти ще красти. До речі, колись подумала, а можливо, якісь закони жорсткіші прийняти стосовно от саме таких крадіжок в такий нелегкий час? І законодавча база дійсно створюється відносно відповідальності військовослужбовців, які неналежно виконують свій обов'язок, тому що є і солдати. Такому чином дає повноваження більш командиру навести порядок. Що казати? Є такі, що п'ють горілку. Є такі, що не розуміють, де вони знаходяться. Ну і в цьому контексті жорстка відповідальність перед офіцерським складом теж буде. Я думаю, що належним чином військова прокуратура вже працює. Кожному етапі еволюційного розвитку якогось зламу, один Майдан, другий, люди мали надію і піднесення. Зараз ми маємо оце піднесення. Не втратити. Вже не маємо піднесення. Повірте, ніколи не треба опускати руки. Я по собі скажу, що при будь-яких песимістичних прогнозах я завжди залишаюся оптимістом, інакше голову знесуть. Значить, і от будуть, говорять про люстрацію, саме краща люстрація – це будуть місцеві вибори. Щоб люди потім не говорили, що ті, не ті і так роблять. От я прийшов на сесію районної ради Бурщів поговорити. Проводиться сесія, двоє депутатів вийшло, нема кворуму. Шановні, а ви кого вибираєте? Ви для чого їх вибрали в депутати? Що вони бігали взад-вперед? Я, наприклад, не дозволю. До речі, в Верховній Раді теж депутати бігають взад-вперед. І кожні півгодини перерву роблять. Якщо перерву роблять через кожні півгодини, це те, що обговорити відповідно законопроект і так далі. Є відповідна перерва. Порішати питання. Я теж встаю, виходжу, якщо є відповідно терміновий дзвінок, зато однозначно я виходжу. Але відповідно пропуску голосувань в мене фактично найменше. Тобто буває так, що я, може, не зареєструвався, пізно прийшов, не відмітився там на листочку, тому що ми за годину до засідання сесії збираємося на засідання фракції поговорити законодавство. А там ще треба письмово на горі відмітитися. Я вже зразу в зал пішов. Чи там реєстрація депутатів, і я підбіг трохи пізніше. Але суть не в цьому, можу взяти дані про те, як голосують. Але виконую свої відповідні обов'язки. Ну і основний момент – це законодавча база, яким повинен керуватися чиновник. Щоб вона не мала корупційних ризиків. Оце зараз працює безпосередньо Верховна Рада. Але оце, відповідно, моменти корупції, причому вона існує. Питання в тому, чому, кажуть, не проводиться і не боремося. Ви правильно сказали, було би бажання. На превеликий жаль, отей цирк, що зроблений із тим міністром з надзвичайних ситуацій. Ну, це дійсно цирк. Якщо люди, ну, це розумієте, навіть низькопробний цирк. Тому що проговорити, знаєте, про ці питання, що там от бензини, гроші і так далі, і мене то питають, я кажу, по-перше, держава хоче люди, народ, хліба і видовищ. Хліба немає, на видовище. Одне зробили. Але воно зроблено дуже тупо показово. Дай Бог, щоб воно на цьому не зупинилося, і тому я намікнув там. Народ вже не такий наївний, щоб вже його годувати такими видовищами. Кажу, для цього треба попередньо зараз звільнити дуже багато таких засуджених по таких дуже лояльних статтях.
мов, що звільнити камери для чиновників, бо їх буде не сотні, а тисячі, може, й більше. До цього треба готуватися. І як Андропов був при владі, то з корупціонерами робило тихо, нишку і зразу купує галопом. А тут показово, що зроблять. Далі цікаво, чим це закінчиться. Насправді цікаво. От побачимо, який результат. І тим паче, як Гордієнко, цей звільнений представник фіскальної служби, заявив про ті корупційні схеми на 7 чимось мільярдів, він був, значить, теж на 112 шустера і так далі. Я дійсно сказав, що реакція правоохоронних органів з цього приводу повинна бути однозначна. Ну, пане Олег, кожен раз виходить на каналі 1+1, якщо я не помиляюсь, передача програма «Гроші». Так. Ви, мабуть, не раз самі дивилися. Так. Скільки там заяв було? Ну, таких прямих, ну, я розумію, що це засоб масової інформації, але, як на мене, реакції немає ніякої. Значить, з цього приводу в мене була жорстка заява, перша, по Гордієнку, що при цих фактах, оприлюднених, повинно проводитися негайне розслідування і прем'єр-міністр повинен бути усунути з посади на час слідства або піти зразу в відставку. Тут робиться цирк разом з арештом ДНС. Другий момент. Генеральний прокурор, який Яремов підписали за те, що розслідування не тільки на Майдані робили, а й корупційні схеми не проводили належним чином. Новий прокурор чітко має завдання. Так, на цьому засіданні комітету презентував про розслідування на Майдані. Каже, гоп, стоп. А де розслідування про поточні корупційні схеми? Що зараз де? Значить, ми вже ставимо питання Руба і відносно нього. Зміна правоохоронної системи на місцях по вертикалі прокурорів. Повинно ставитися люди, які повинні розслідувати ці схеми на місцях. Тому до тих пір, поки самого низу не буде бажання правоохоронної структури розслідувати ці схеми, і на горі не буде. Так, пане Олег, як може бути знизу бажання правоохоронних органів, як в них вони всі пов'язані знизу до гори? То що згори сказали, спустили директиву донизу, так і буде. От недавно були, що навіть є певні, також, по-моєму, програми, скільки повинні, от ДАІ, скільки вони повинні давати звичайний інспектор, вище, і так подробні. Значить, я вас зрозумів цього питання. Питання кадрів призначення. І той скаже внизу, я не буду нічого давати. Так пішов з роботи, буде, прийде на твоє місце, то й що буде давати? Значить, цього питання наступне, що я давно вже кажу. Призначення голів адміністрації, прокурорів, міліції і так далі, це і політичні посади на місцях. І ці питання повинні погоджуватися, принаймні, з громадами, або братися до уваги їхню думку, тому що на місцях люди краще знають, хто і хто. Другий момент. Всі відповідальні силові структури, особливо з СБУ і навіть державні чиновники, повинні через певний період проходити систематичну перевірку на детекторі брехні. Повірте, це потрібно викорінити жорстко. Можливо, деколи навіть незаконними шляхами, але потрібно це робити. Бо Грузії теж робили не все чисто законно. А депутати, як ви думаєте, також би мали проходити чи ні? Народні? Всі, а як же? Інакше не можу, тому що очевидно лобіювання певних законів, якихось інтересів. Правда, зараз це не так, як було колись. Ага, значить, чемодани вже, кажуть, не ходять? Повірте, до мене принаймні не підходили. До вас бояться, бо ви зараз зробите гучну заяву. Ні, я би просто забрав і віддав, куди потрібно там. Є і що ви проблем. Думаєте? Порушили би кримінальну справу? Я зразу порешті би це оприлюднив. Щоб, ну так, ви але скільки вже оприлюднив? То, ну, давайте, то не гарантія того, щоб щось з того вийшло. Виходимо з того, що порешті кажуть, з цим питанням не підходимо. Але, знаєте, це, що через шкіру, як то через зуби проголосували за прем'єр-міністра, потім за бюджет, потім за іншу зміну законодавства відносно по бюджету і отримати кредиту, реформи треба, все йшло через зуби. Але зараз. Але йшло. Але зараз. Вибачте, я і багато моїх побратим тепер жорстко ставимо питання перед урядом. Жорстко. Будь ласка, реформи. Може, якісь поправки зробіть до бюджету? Поправка буде одна і дуже велика. Рік часу уряд має представити реформи результат. І відповідно дії. Він недавно звітував. Нема 100 уряду. 100 днів уряду було, вони звітували. Залишилося ще 30 днів. Значить, немає реформ і немає уряду, і немає програм, уряд має йти відставку. То це в повноваженнях Верховної Ради? Так. Якщо депутати не голосують, народ повинен розігнати Верховну Раду і вибирати нових. Я думаю, ви хочете буде. Покласти на плечі України ще одні вибори до Верховної Ради? Послухайте, здається, краще раз поміняти, то вже не ніж, раз... ніж ще раз поміняти, ніж тягнути далі ярмо. Але порешті люди побачили тепер, оті липові, фальшиві,
політичні лозунги і так далі деяких політичних лідерів, і хто є хто. Та корупція починається з малого, з дитячого садка. Влаштувати дитину в дитячий садок треба дати хабара. В кращу школу треба дати хабара. За екзамен, ну, одним словом, я не знаю, де його не треба давати. Давайте інакше прозводимо. Ну, а чому давати хабар? Бо інакше дитину в садок не візьмуть. Вибачте, а хто садок керує? Міський, сільський голова. Ну, вибачте, а хто його вибирає? Ну, то так, ну, здалека громада. Підходити, розумієте? Ні, це, вибачте, це не дуже далеко. А звідки та людина, яка вибирала, знала, що від неї за 2 роки чи за 3 будуть вимагати хабара? Ні, давайте. Ну, бачите, народ має того царя, якого заслуговує. Ой, не кажіть таке. Розумієте, невже ми такий поганий народ? Тож українці такі погані? Значить, трохи поганий. Та, мабуть, дуже поганий. Бачите, дав шлях Бог на випробування. Я, наприклад, в дошкільному закладі, що 2 були, один мені і за збанкрутіло підприємство передався, навпаки, звільняв від батьківської плати і просив по хатах, щоб дітей давали. Тут фактично задумується, куди діваються дитячі садки, кому передаються, наприклад, в Києві там якимось під інститути, кому передаються земельні ділянки замість того, щоб ігрові майданчики робити. Це питання громади. Раз. Громада, відповідно, обирає органи місцевої влади. Це голову і депутатів. Думайте, кого вибирати. І якщо говорять, бо він гарно говорить, бо він гарно виглядає, чи він накрався і більше красти не буде. Люди, майте розум. Серед нас всіх є порядні, чесні люди. Ще є? Я думаю, і ви теж це знаєте. Є. Тому що, але, повірте, не так багато. Бо порядність – це дуже великий дефіцит. Бути порядні під час оцеї загальної бідності і себе уберегти або відмовитися від спокуси отримати хабар – це надзвичайно важко. Але є такі люди. Але вони, розуміючи це, що їх буде чекати, тому не рвуться до влади, бо знають, що їх з'їдять. Пам'ятаєте, я вам казала, що я хотіла би говорити з вами, як вже станете народним депутатом, і коли вас будуть випробовувати якимись великими грішми. Ну, я зрозуміла, що вас ще не випробовували, але хотіла. Ну, зарплату підвищили, до речі. До речі, яка зарплата народного депутата? Було 4900 на руки, зараз 6000, 5000 дають на депутатські роботу. Ну, 11-10 тисяч, так? Ну, додому я ще, до речі, нічого не привіз. То як так ваша жінка тримається? Вона, до речі, нормально заробляє і отримала поверх 30 тисяч за підручники, що видали для середньої школи по інформації їхня колега, 5-й, 7-й клас і там 11-й. Як їй вдалося? В міністерстві? І є гриф з міністерства освіти? Ну, а як же? Ви вже помогли? Як народний депутат, чи сама побилась? Ні, це ще було до того. Ще до того? Ще до того. Це ще було в 13-му році, там ще затвердили один підручник. Значить, суть не в цьому. Нормальний методист, її знають, запросили на фізико-математичний викладати підставки. Там коледжі мають підставки. Ви чуткові. Також математик за фахом, так? Математика, фізика, так. Ну, разом вчилися тут на фізматі. Ви тому так про формули говорите, виводите різні? Більше так, викладав фізику. Ну, тому я сказав, що якщо вони не розуміють того, що пояснюється форма, значить у вас були проблеми з математикою і фізикою. Вони, правда, обідалися дуже з Міністерства фінансів. Не всі мають здібність до точних наук. Питання не в тому. Питання в порядності. Якщо людина не розбирається, вона просто підходить і питає або вчиться. А якщо вона бачить, що не потягне цю посаду, вона просто ступається з цієї посади і дає можливість іншу. А якщо воно, вибачте, бездар і хамло, і бачить, що все перевертається вверх ногами, і люди не можуть жити, і далі зубами тримаються посаду, от таких треба бити по голові обухом і відганяти, їх не може ступитися. Тому, дивлячись на цей уряд, що він є, я розумієте, я не міг раніше говорити про оцінку дати професійності цього уряду чи Міністерства фінансів, але коли побачив їхні висновки і їхні пояснення, чому вони проти моїх законопроєктів, я просто був в шоці. Повна бездарність. По-перше, вони дивляться, розумієте, як звичайні кропивці, бюджет дай гроші, бо пропаде 20, 30, 300 мільйонів грошей з бюджету, поповнення бюджету. Питання. А ви задумалися над тим, що якщо зменшиться цей податковий тиск, малий бізнес почне розвиватися, збільшиться кількість підприємств, в результаті збільшиться кількість надходжень, що люди будуть мати більше роботи. Я гадаю, це для них не пріоритет. Тобто ніякої перспективи або бізнес-плану, або аналітики в них не існує. Тобто це повна тупизна. Вибачте, але так воно є. Ну, пане Олег, наші глядачі, мабуть, вже звикли до ваших таких різких висловлювань. І ви сьогодні ще раз
підтвердили свою таку безкомпромісну позицію? Я хочу сказати тільки одне. Я дуже толерантний до нормальних людей, з якими можна говорити і пояснити. Якщо людина не розуміє, будь ласка, я стараюся пояснити. Якщо так само до мене пішла дівчинка і каже, бо я... А ви в школі як? Якщо школяр з третього разу не міг вирішити задачу, то як ви до нього казали? Та як з трибуни депутатської, чи якось по-іншому? Навіть підійдіть, спитайте мою учня. Все дуже лояльно. Не всім бути математиками і фізиками, і це треба розуміти. Але всі повинні закінчити школу людьми. Фізику вчити із-за того, що вона заставляє думати. Так само математика, мислення, логіка. Вона потрібна при будь-якій професії. Коли я поїхав в Естонію в складі делегації з Верховної Ради на запрошення їхнього парламенту Регікуку, називається, це був бізнес-форум про відповідну співпрацю, інвестиції і так далі. Виступали наші представники із по податковій реформі, про пільгові умови для зарубіжних партнерів, по зміні законодавства і так далі. І знаєте, всі мовчать. А потім спитали мене, там, по-російськи, ви пов'язані із комітетом по корупції, ну, протидії корупції. Так, це дуже інтересує. Я, відповідно, почав розказувати наші схеми. По-перше, пояснив, хто я є і звідки. І що це питання мене не болить. І що зробили, що показали. Почалося плескання і 45 хвилин запитання і відповіді. Оце людей болить, і будь-кого. І розумієте, коли гарантія державного службовця такого рівня, як я, не вірю, кажу, питань нема. Якщо у вас прийдете на нашу землю відповідно крім інвестицій, будь ласка, виникає питання корупційного ризику, звертається на Верховну Раду або підходите безпосередньо до мене. І будемо вирішувати це питання разом. Оплески, і люди, ну... Мабуть, по-новому відкрили очі на нову категорію бачення державотворення. Але таким чином ми повинні це робити. Тому, якщо оці схеми, значить, нам не приваблюють інвестиції, ми можемо жити за рахунок кредитів. Бо зараз вони необхідні державі. Але скажіть, будь ласка, от я вас хочу спитати. Європа нам хоче дати кредит. Що вона від нас вимагає? Щоб ми проводили реформи. Питання, чому Європа, надаючи нам кредит, повинна від нас вимагати реформ? Виходить, наш уряд не хоче робити реформ? Це взагалі нонсенс. І це фактично дійсно так. Тому що реформування немає ні податкову систему. То, що вони там наблеяли, вибачте, на понтах, я скажу інакше. Я податкові не розбираюся. Я просто поїхав на себе на округ і почув людей. Малий бізнес пищить. Люди, робіть висновки. Починає там говорити. До речі, була зустріч малого бізнесу із Комітетом Верховної Ради. Я там свої думки з цього висловив і сказав жорстко. Не терпіть, а починайте робити. Другий момент. Пенсійна реформа. Так починає щось до того робити, щоб пенсіонери великі там пенсії спеціальні отримували менше. Але забули, треба сказати, піднімати низькі. Ну, є питання, що працювати. Ну, а оподатковувати пенсії – це нормально? Ні, це не нормально. Якщо чули з моєї Верховної Ради, що я сказав жорстко, що максимальна і мінімальна пенсія повинна відрізнятися не в 20-15 раз, а не більше 5 раз, 6 раз. Зарплата може 8 раз. І ту максимальні пенсії кинути на підвищення мінімальних. По-друге, якби ці корупційні схеми знищити, зокрема по одному «Укрспирті» поверх 5 мільярдів недоплаченого акцизу за рахунок лівої горілки, що було зроблено, результатів ще до цього часу немає. Дереба залаталася і пенсійного фонду. Але що? Комусь не видно, бо ці схеми далі продовжуються. Енергетика, електрика. Питання. В нас виключають світло. Київ, Одеса, все освічено, навіть той Майдан, де вікна мого готелю туди виходять. Це що означає? Другий момент. Велике споживання, перенагрузка мережі. То зробіть так, щоб менше було. Для цього треба зробити тривіальну просту річ. Дати людям обов'язково тарифні лічильники, які вказують тарифи в нічний і денний час, тому що в нічний час в 3 рази дешевше. І людина бачить, що після 8 години вечора в зиму, а в 9 вечора літом, зразу в 3 рази дешева електрика, значить прати буде. Ну про це вже говорять, але не знаю, коли дійде. Але це не хочуть робити. А це весь світ робить. Чому? Значить, їм вигідно доїти і красти. Далі, візьмемо, нафта, газ – це взагалі чудеса робиться. Солярка йде посівна, а вона дорожча за бензин, хоча технологічно її вартість значно дешевша має бути.
на цьому зробити. Тому не самі кращі спосіб навести в цій галузі, значить, порядок, це просто їх на ціну звати. Оті ТЕЦи, вугля і так далі, що Ахметов тримає, і ті обленерго, просто націонізувати. Ти бачиш, що вони їх, скажімо так, вкрали в державі народу. Ну, але це нереально зараз зробити, чи зробиться це? Я хто думаю, буде, знаєте, що політика гарна пішла. Хто зараз буде зачіпати олігархів? Кажу, якщо зачіпили весь... Коломойського, тепер гарно відкритий шлях і до Пінчука, і до Ахметова, і до Добкіна, і під олігархів, які є уряди. За всіх їх можна брати за одне місце. Було би бажання. Пане Олег, не хочу зараз тут говорити якісь крамольні речі, але пан президент також до цього клану належить. Питань немає. Будемо чи зачіпати ще й президент? Ну, давайте скажемо так. Відносно того, що конфети Рошен впливають на енергосистему країни. Це одне. Питання в тому, що галузі, які становлять питання національної безпеки України, це енергетика, нафтогазова, військово-промисловий комплекс, оборонний, навіть зв'язок. До речі, зв'язку у нас немає державного, бо Ухтелеком прихватизував, до речі, незаконно Ахметов. Тому ми дивуємося, чому наших солдат вичисляють по мобільних операторах, тому що немає навіть державного, все російське. Можливо, і галузь спиртова. Вона має бути виключно, і, можливо, ще якісь інші, виключно державні, монополія держави. Мені зараз кажуть, знаєте, прем'єр-міністр про те, що треба декапіталізувати промисловість, бо великий тягар держави. Ну, вже капіталізували тютюнову промисловість. В результаті чим це закінчилось? З мого округу 3 тютюнові заводи порізали. Один наладен дихає. На кого працює? Я не проти капіталізації, але справа в тому, що в нас оті клерки, які дорвалися до корита, вони далекі від капіталізму, принаймні капіталізму національного, що повинен дбати про державу. Їм головне украти, накрасти. Оце самий дикий капіталізм, що є в Донецьку, що вже порізали і вивезли завод. Тут щось таке подібне то хотіли. Тому я от не розумію політику. Ви знаєте, до речі, уряд чи в особі прем'єр-міністра, він порушив взагалі фундаментальний закон розвитку економіки і поповнення бюджету. Тобто не за рахунок розвитку малого і середнього бізнесу, що є основою розвитку економіки цивілізованої держави. Ну, не цивілізований, олігархічний, великий бізнес називається. Раз. А за рахунок чого? За рахунок збільшення податків і так далі. Хочуть поповнити бюджет. І за рахунок продажу ліквідних підприємств. Укрспирт, залізниця, лісгоспи, КХП і так далі. І коли я з перших днів ставлю питання запустити спиртозаводи, крутять муці з грудня. Відносно Лабутіна, знаєте, підняли ми там бучу. Люди приїхали з спиртозаводів і це ставили. На Наливайченка я безпосередньо ходив по питанню зловживань Лабутіна. Знаєте, що цікава річ? Провели розслідування аудит відносно фінансової діяльності Лабутіна щодо того, як він отримав незаконно матеріальні вигоди. Ну, а не про всю систему аудиту виробничої діяльності всієї спиртової галузі по кожному спиртозаводу, куди йшов лівий спирт. Кажу, я тоді директору цьому у спирту, коли ми пішли з львівськими депутатами, бо вони попросили Олег, хто тут більше розбирайся, розкажи. Я почув, що воно там буде, я не витримав, кажу, що думаєте, що тут всі дурні і нас тримаєте за дурню? Будь ласка, аудит по кожному підприємстві відносно лівого спирту. Чи немає лівого спирту? Я вам аналітично довів на комітеті. 8 мільйонів декалітрів лівого спирту. Заступник прокурора генерального підтвердив, що 45% горілки лівої неакцизної продажі є. Тобто, теоретично підтвердив, це поверх 5 мільярдів недоплаченого акцизу. Ви цим займалися? Знаєте, ноль. Ото зараз йде питання призначення директора Укрспирту. Побачимо, кого призначив. Чи вклиниться в пораду народних депутатів чи підприємств. Ну і дивіться. Дуже сподобалось, як прем'єр-міністр пояснював, що отримали там 4 мільярди кредиту. Так, на що вони підуть? Там на борг, а тут ми будемо робити дерофікацію, тобто не буду купляти газ із Росії, буду з Європи купляти. Ви знаєте, я був в шоці. Оцим популізмом. А Європа де купує газ?
тому самі Росії. Розумієте, замість того, щоб стратегічно виробити програму енергетичної залежності не тільки від Росії, від російських труби газу і нафтопродуктів, а взагалі енергетичної незалежності від органічних традиційних джерел енергії, примірно це такий маразм, шановний. А може ти візьми тих 4 мільярди і просто постав банк, і не давати вказівку, куди давати, в які банки для підтримки. Я думаю, що ті гроші, що в загальному видали на ті банки, щоб їх підтримати, можливо би краще просто було видати і роздати людям. І повернулося. А ці мільярди, що Європа дає, можливо краще закласти в державні банки під пільгові довгострокові кредити, щоб надати людям, щоб вони самі могли повністю замінити свої системи опалення і утеплити свої хати. Тобто таким чином буде споживання на 40 з чимось відсотків менше. І при тій самій дороговізні загально, що збільшиться в два рази, припустимо, ціна на газ, але в зв'язку з що з меншим споживанням буде, людина більше платити не буде. Людина зможе але з цим впоратися. Але це буде енергетична незалежність. Тобто оці такі елементарні питання, розумієте, я в шоці, що уряд не має з цього цих, так би мовити, пріоритетних напрямів розвитку. Тому перспективи в складі цього уряду я не бачу. Тобто, будь ласка, маєте ще місяць від сили, або і 3 тижні, бо вже тиждень прийшов, робіть. Якщо ні, ставиться питання просто руба, нема що чекати. Ну, Олег, я би хотіла ще почути вашу думку стосовно мінських домовленостей і так званого перемир'я, яке зараз нібито є в Україні. Кожен день все-таки є обстріли і навіть гинуть солдати наші. Дивіться. Скільки воно, до речі, ще буде тривати? І, ну, давайте так, і взагалі, яка перспектива взагалі закінчення цього всього, цієї війни? Люди вже хочуть якось повернутися додому і якось вже вирішувати цю, скільки воно буде тягучка це продовжуватися? На превеликий жаль, це біда, яку ми ніколи не сподівалися. І від нібито від нашого брата. Але рано чи пізно все стає на свої місця. Коли президент йшов на посаду, балотувався. За 2 тижні казав закінчить АТО. Я пам'ятаю. Справа в тому, що дуже великі обіцянки були зі сторони Америки і Європи. Надзвичайно великі обіцянки. Допомога і так далі. Тому тиски на Росію. Знаєте, я вас переб'ю. Ви зараз продовжите думку, не забудьте. Чому ми завжди надіємося на когось? Ну чому? Можливо, нарешті, можливо, треба з власних сил виходити? Я вам відповім. Справа в тому, що в тому стані, який опинилася Україна, і при тій стані, що є армія, ми не здатні взагалі були кому протистояти. Задячуючи першим добровільним загонам, які пішли з Майдану і тим, ми почали боронити трохи і дати можливість не просуватися ворогу. Але чим більше наша армія ставала на ноги, тим більше Росія втягувала свої регулярні війська. Ми не в силі протистояти їм. І якщо дехто починав говорити, що може їм перемогти і побити, шановні, це є питання третього закону Ньютона. Дія буде вимагати протидію зі сторони противника. Якщо ми чуть-чуть збільшимо більшу присутність, Росія може ще дочепити сюди і застосувати авіацію і багато інших тактичних, серйозного озброєння. Тому, а може це один з аргументів, щоб просто нічого не робити? На превеликий жаль, це вже мало місця. І ця ситуація із Іловайським котлом підтвердила це. Тобто домовленості із сепаратистами були, виводили. Але ця домовленість не була вигідна Росії. І ці обстріли людей, які виходили, здійснювали російські регулярні війська, як свої території і ті, які були. І ту звинувачення тільки можна ти генштабу за те, що вони не передбачували це, бо вони повірили, що там честь офіцера в Росії є. Ні, там честь офіцера взагалі відсутня. І те, як вони поводяться з полоненими і як не виконують просто звичайне слово офіцера. Тому ситуація така. Ми залежні від Європи, від її чинки, бо і сама Європа може заставити Росію, весь світ мається на увазі, забрати війська. Це можна зробити тільки шляхом організації серйозної економічної кризи, яка спонукає Путіна щодо недофінансування армії, і він повинен буде забрати ці війська. На превеликий жаль, санкції затягувала Європа дуже довго, зверніть увагу,
І Порошенко їх застав це зробити після того, як він оприлюднив звукозапис своєї розмови з Путіним, де Путін признався, що війська є. А до цього Меркель казали, ні, Путін сказав, військ немає. Хоча космічна розвідка могла довести не то, що там російські танки є, а й фейс людини можна вивчити. Я вам скажу про цікавіший інший прецедент. Коли Меркель виправдовувала затягом своїх санкцій Європи тим, що Україна, українці на Західній Україні палять російські церкви, як сказав їй Путін. І вона дала вказівку своїм дипломатам Україні, щоб це питання вивчити. Дипломати Німеччини об'їздили Західну Україну, фактів не знайшли, їй доповідають. Вона їх визиває в Берлін, цофить по повній програмі, що ви мені брешете, а вони кажуть ні. І після таких пару нюансів світ зрозумів, що Путін бреше. Розумієте, на дипломатичному рівні можна сказати, що міністр якийсь неточний сказав, якийсь представник держави не то сказав, ну, такого нижчого рангу. Но коли вже відверто держсекретар Америки говорить, що Путін бреше, це вже, ну, такого, що, певно, в історії ще довго не було. Це вже говорить про те, до чого пустилася Росія. Таким чином, суть така. Путін, як єгипетський сексот, мріє, марить манію відродження Союзу. І це в нього закладено з перших днів, як він став президентом Росії. Без України цього не може відбутися, тому що Україна серйозний має людський потенціал, науковий, стратегічні, і в тому числі військові. Саме оті болванки ядерні, які страшає Росія весь світ і Радянський Союз страшив, це в першу чергу носії ядерних боєголовок на міжконтинентальних ракетах, виготовлялися на Південмаші. Це перше. Другий момент. В нього такий скоріше вивих пішов, що він вже взагалі хоче міняти геополітичну картину Європи навіть. Польща і... Пане Олег, ваше ставлення до Путіна ми всі однозначно знаємо. Я вам кажу, чому воно до цього йде. Що ми без Європи це не можемо зробити. Нам треба просто жорстче санкції ще України робити. Тому я не розумію до тих пір, чому ми ще електрику закуповуємо Росії, де їм можливість фінансувати. І як могли б дозволити собі вугля закупляти в Росії для наших електростанцій. Там, і коли хтось говорить про те, що технологічно ми маємо брати там антрацит або там, це все, вибачте, дурня. Тому що безпосередньо інженери можуть дуже легко переобладнати ТЕЦи на низькокалорійне, більш вугілля, додаючи більше кисню. Ну, це дуже просто робиться. Тільки було би бажання. І в такому випадку, ну, загострення ситуації, яка йде на Сході, і ті примирення, що є, це ті результати і домовленості, які ми повинні пройти для того, щоб виконати умови, які відповідно ставила також Європа. Тому що саме ми доказали, що виконуємо умови, а Росія ні. І це дає не тільки на моральну перевагу перед Росією, а моральну вимогу перед Європою. І Європа має моральне зобов'язання перед нами надавати допомогу. Америка, до речі, щось дає і так далі. Але саме кращий момент полягає в тому, що ті системи починають вже вироблятися і в нас. Будемо сподіватися. Ну, в нас на Заході дуже толерантні люди і віруючі люди, і ніхто би церков не палив, навіть про Росії, про російського спрямування. Раз ми вже згадали про церкви, то згадаємо, що крім таких неприємних моментів, все-таки в нас духовні люди і вербна неділя, і Великдень скоро. Давайте якось кілька таких приємних духовних ремарок на останок. Все-таки хочеться якогось свята відчувати, навіть попри всі ті біди, які є сьогодні в Україні. Ну, по-перше, я звертаюся до всіх наших жителів Тернопільщини віднести на посвяту Пасхи і подумати про тих наших героїв, які загинули на Майдані, помолитися за їхні долі, хто загинув. А то ті, хто бореться, ми, зокрема, зараз плануємо перед вербною неділю поїздку із Пасхами і великодним кошиком туди. І також осмислити оце наше все буття і зрозуміти, чому це все відбулося і стало можливим. Осмислити всі свої помилки, щоб більше цього не допустити. Бо, повірте, занадто дорогою ціною обходиться на все. І
випробування, які дав нам Бог, потрібно пройти. Зробити несправні висновки і на найближчих виборах почати формувати владу за зовсім іншими принципами. Принципи не родинних зв'язків, не за продажності за бюлетень, не за отримання кілограма гречки чи іншого там продукту, а принципи того, що всі зараз ми повинні шукати просто порядних, чесних, принципових людей, патріотів, які можуть дійсно відродити Україну і зробити таку державу, про яку гинули наші патріоти. Про яку, за яку гинули і про яку мріяли. І за яку нам подякують наші діти. А я вам дякую за розмову сьогоднішню. Нагадаю всім, хто був сьогодні з нами і дивився нас, що у нашій студії був народний депутат України Олег Барна. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах.